Володимир Зеленський виступив із 95-м кварталом. Президент вийшов на сцену під час вечері на Міжнародному форумі Ялтинської європейської стратегії. Після того, як вранці відкривав конференцію з офіційною промовою. Як колишні колеги-гумористи жартують з президента тепер і що приніс другий день Ялтинського форуму, Ольга Кошеленко все знає. Розважати шанованих гостей під час гала-вечері бізнесмен Віктор Пінчук запросив 95-й квартал. А 95-й квартал запросив на сцену свого колишнього фронтмена. У пару до актора, який тепер грає у шоу президента Зеленського. Сьогодні тут зі мною присутствує моя жена, яку я дуже сильно люблю. What was it, Лен? Цього року на Ялтинському форумі багато що відбувається уперше. У програмі немає жодного виступу добре відомих українських політиків. Юлія Тимошенко представлена сценкою з кварталу. Сьогодні президент України тут. Колишній президент Європейського парламенту, колишній президент Польщі, навіть президент із фільму. Знаєте, іноді мені здається, що усі тут, окрім мене, вже були президентами. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук у такій ролі теж уперше. Він наймолодший глава уряду України, Гончаруку 35, і ведучий жартома питає, що сказала мама, коли дізналася про нову роботу, та як в неодруженого прем'єра тепер справи із побаченнями. Ми домовлялися говорити про економіку. Молодий прем'єр обіцяє, економіка ростиме. Так, ми хочемо зрости за 5 років на 40%. Так, я в це вірю. Для цього достатньо в наступному році зрости в районі 5% і кожен наступний в районі 7%. Ми точно розуміємо, як це зробити, і для цього потрібно провести іноді непопулярні, але дуже важливі трансформаційні зміни. Святослав Вакарчук виступав на Ялтинському форумі і як музикант, і як молодий політичний лідер, уперше і як фронтмен парламентської партії «Голос». Він обурений тим, як напередодні парламентська монобільшість за підтримки кількох опозиційних сил розпустила центр виборчком. Я не знаю нікого особисто з цієї виборчої комісії. Вони не мої друзі. Я не обирав їх раніше, вони не захищали мене. Я навіть не всіх по іменах знаю. Але закон важливий для мене, і це фундаментальний принцип для «Голоса». І я сподіваюся, це важливо для усіх, хто не просто говорить про зміни в цій країні. Це не просто про нові обличчя, це про правила, інституції та принципи. Спікер парламенту Дмитро Разумков обіцяє, найближчим часом буде сформована нова комісія. І не заперечує, нові вибори досі не було лише місцевих, не за горами. Сьогодні хтось пов'язує це з майбутніми виборами. Ну, дійсно, вибори будуть. Вибори будуть, тому що я, як людина, яка прийшла з сфери політконсалтингу, добре розумію, що наступні вибори починаються після того, як закінчаться попередні. Місцеві, парламентські, президентські. І треба зробити так, щоб ці вибори були прозорі, чесні і ні в кого не викликало питань і дискусій щодо їх легітимності. Із новими стандартами української політики іноземні гості знайомилися 3 дні. Сьогодні Ялтинський форум добігає завершення. Ольга Кошеленко, Ілля Шенкаренко, ТСН 1+1.